Фінальний поєдинок у ваговій категорії 50 кілограмів. В синьому куті Бойко, Київська область. Перепрошую, в червоному. В синьому куті Радченко, Київська область. Готується пара Новіцька, Житомирська область, Чернопилець, дівчата, 50 кілограмів, вагова категорія. Потім Юсубов, Дніпропетровська область, Мансілія, Київська область. Цього раунду перемогу отримав спортсмен у червоному куті. Другий раунд. Продовжується другий раунд. Прошу.
цьому раунді перемогу отримав спортсмен у синьому куті. Буде проведено третій раунд. Третій раунд. В цьому двобої перемогу.